Зовнішнє незалежне оцінювання в 2015 році школярі проходитимуть по-новому. Міносвіти відмінило прохідний бал в 124. Тепер ті, хто складатиме тести, отримають «здав» або ж «не здав». Комісія визначає поріг «склав», «не склав». Після проходження тестування з української мови абітурієнти, які не змогли подолати цей бар'єр, взагалі не допускаються до складання наступних предметів. І шкала будується від 100 до 200. І навіть при тому, що є результат 101 бал, абітурієнт має право подати документи на конкурс. Тестування буде дворівневим, щоправда, лише з української мови, літератури та математики. Їх розділять по складності на базовий і поглиблений. Абітурієнти самі обиратимуть, який складати. До нововведень 11-класниця Ольга Федяєва поставилась спокійно. Каже, вже готується з репетиторами. Все залежить від підготовки учня, тому що коли дитина готується, вона вже планує, як там вона має здавати. А завдання не важчі, просто ввели два рівні. І я вважаю, що це правильно, тому що дитина зможе розуміти, який їй рівень треба, тому що університети будуть виставляти ті рівні, які їм будуть потрібні. І вже на базі цього ми будемо здавати рівень А чи рівень Б. Ще одне нововведення торкнулося сертифікатів ЗНО, які були видані в попередні роки. Вони тепер недійсні. Для вступу до університетів абітурієнти повинні повторно пройти тестування. Версія пробного зошита із завданнями вже є на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Людина зазначає прізвище, ім'я по батькові, обирає область, обирає місто, позначає такі дані, це випускник 15-го року, формується логін і пароль доступу, і людина вибирає предмет. На фіналі формується квитанція для сплати, в будь-якому відділенні банку чи на Укрпошті можна проплатити. 89 гривень вартість одного тестування. Учням третьої Вінницької школи про всі зміни розповіли вчителі ще з початку року. Тепер же планують провести окрему бесіду з батьками. Ми зробимо нараду спеціально для батьків учнів, запросимо представника з Центру зовнішнього незалежного для того, щоб вони ще раз професійно розказали про умови теперішнього зовнішнього незалежного. Діти всі знають, батьки всі знають, але я думаю, що нам не завадить ще раз зустрітися з представниками, які більш доступно розкажуть про зовнішнє незалежне. Тести, подібні до ЗНО, планують вести і для педагогів. Їх вчителі здаватимуть раз на 5 років після проходження курсів підвищення кваліфікації. Щоправда, над цією системою Міносвіти поки думає. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».